Добре, друзі, вітаю вас всіх, любові нашого Господа Ісуса Христа. Дуже чудовий час, і я благословений, і благословений усіма проповідниками. Просто потужне слово, потужні меседжі, вони такі справжні, християнські, ненадумані. От, тому чудово бути тут і разом з усіма, і також спілкування. Слава Господу! Добре, друзі, в мене небагато часу, хочу поділитися деякими думками. Форум називається «Благовістя в умовах війни». І я думаю, що ми всі розуміємо, що війна дуже сильно змінила наше християнство, дуже сильно змінила наше посвячення. І я думаю, знаєте, що змінила у більшості християн в Україні такий в гарний бік, в потужний бік. Тому що війна, вона знову висвітлила дуже потужні християнські істини, які за часів нашого благополуччя, мирного життя, процвітання, вони так почали вже трішечки пилом припадати. Але під час війни вони стали дуже і дуже актуальними. Це ті істини, без яких неможливо жити в такі часи. Неможливо бути християнином, неможливо іти за Богом. І знаєте, друзі, більшості з нас, коли прийшла війна, довелося робити такі нелегкі рішення в нашому житті. Ми, багато хто з нас, ми стояли на такому роздоріжжі, нам треба було обрати і цей такий вибір між головним і другорядним. Знаєте, і ти вибираєш між твоїм присвяченням Христу і другорядними речами, твоїм благополуччям або навіть твоєю безпекою. Багато з тих, хто тут знаходиться, треба було обирати між тим, щоб іти за Христом, або своєю безпекою, друзі. І знаєте, Христос попереджав нас неодноразово, що нам потрібно буде християнин хоча б один раз в житті, він буде робити такий вибір між своєю безпекою і присвяченням Христу. І в цьому немає нічого дивного. Знаєте, апостол Павло, він говорив у книги «Дій», да, ми читаємо, він каже, я ні на що не зважаю і навіть не ціную життям своїм. Лише б тільки мені виконати те, для чого Господь покликав мене, проповідувати Євангелія благодаті Божої, лише б мені тільки пробігти оце поприще, мені Господь дав в цьому житті. Він каже, я навіть не ціную своїм життям. Друзі, знаєте, ну, звісно, що ми не якісь люди легковажні, да, які кидаються там і взагалі там не думаємо про своє життя, але є вибір, інколи є вибір, і ми постаємо перед таким вибором. І Христос інколи деяких людей навіть призиває покласти своє життя за Нього. І знаєте, це трошечки інша така парадигма християнства, ніж за мирні часи. Я пам'ятаю, як перед повномасштабним вторгненням у нас приїхали до нас місіонери з Німеччини, і вони такі, знаєте, місіонери, ну, в мусульманському світі. І я пам'ятаю, колись давно-давно, я думаю, десь прочитав якусь там статтю, що там якась мусульманська країна, там закон за проповідь Євангелія, смертна кара там і так далі. Я думаю, як же ж туди людей посилати? Як же ж там Євангелія проповідувати? А якщо мені як пастору прийдеться, наприклад, молитися за когось із людей, щоб вони поїхали туди в ту країну? Чи зможу я це робити взагалі? Чи зможу я помолитися за таких людей? Чи вистачить в мене сміливості сказати, їжай, ти можеш і не повернутися, або, не дай Боже, ще й самому туди поїхати? І от, знаєте, ми з ними спілкувалися, і країна дійсно, вони були місіонерами, ну дійсно, там жорстка країна, це Ємен, там просто, ну, навіть просто, якщо ти християнин, тебе тільки за це, ти і не проповідуєш, от, за це можуть уже покарати. І вони звідти, вони там кілька років були, тобто не просто це була якась поїздка така туристична, кілька років, і їхніх друзів вкрали, родину всю, чоловіка, дружину, двоє дітей вкрали, і досі невідома їхня доля. Ніхто не знає, що з ними сталося. Вкрали, ну, саме за те, що вони, через те, що вони християни. От. І знаєте, це люди з такої благополучної Німеччини. І я тоді думав, як? Я дивився на них, думаю, що в них там в голові? Яке в них посвячення, щоб от з благополучної Німеччини туди поїхати?
І знаєте, ми сьогодні знаходимося в залі повен такими людьми. Повен такими людьми. Тому що коли прийшла повномасштабна, оце повномасштабне вторгнення, як сказав Ярослав, цей зал, він повен свідчень. Він повен таких історій. Їх дуже багато. І я хотів би прочитати з Євангелія від Луки, 9 розділ, 23 вірш. Це пряма мова нашого Господа Ісуса Христа. А до всіх Він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого Христа та й за мною йде. Неодноразово, так, кілька разів в Євангеліях ми читаємо ці слова, і я зразу хочу зауважити, коли Ісус говорить: візьми свій хрест, іди за мною, то мова не йдеться про хрест нашого відкуплення. Я думаю, що ми це все розуміємо. Жодна людина не може відкупити своєї душі, яким би він героєм не був, що б він не зробив би. Ніхто не зможе замінити Христа, нашого Господа Ісуса Христа. Тому, коли ми говоримо про необхідність взяти свого Христа і йти за ним, йти за Господом, ми говоримо не про хрест, яким ми спокутуємо наші гріхи, наші провини. Це зробив Ісус. Ми говоримо про хрест нашого посвячення нашому Господу. Це хрест нашого посвячення, завдяки якому ми йдемо за ним. І мені дуже сподобалося, знаєте, тільки Лука зауважив те, що Ісус сказав, що Він сказав це до всіх. А до всіх Він промовив. Знаєте, ми читаємо інколи, що Ісус до всіх щось каже, а потім іде наодинці, щось каже учням, які більш присвячені, до яких більше вимог. Але оцю вимогу Він сказав до усіх. Усі люди. Він говорить: якщо тільки хто думає йти за мною, якщо хто тільки думає бути християнином, візьми свій хрест. Зречися себе. І йди за мною. Про що це нам говорить, друзі? Це нам говорить, що християнство неможливо без зречення себе і без того, щоб брати щоденно свого Христа і йти за ним. Не існує лайт-версії християнства, друзі. Лайт-версія християнства – це брехня. Ми впевнилися в цьому у ці часи, що лайт-версія християнства за часів війни не працює. Не працює. І вона не буде працювати, друзі, в ті часи, які попереду, в які ми йдемо. Ми бачимо, як Ісус несе свого Христа, Віа Долороса, Він іде на хрест. І ми бачимо, як Він падає, не може нести, беруть Сімона, Кириніянина, і Він якусь частину дороги цієї Він проніс цей хрест. Я думаю, це така, знаєте, пророча вказівка. Пророча вказівка. Ми не можемо себе відкупити, але ми можемо розділити з Ісусом Його дорогу, Його шлях. Він кличе нас на цей шлях. Він до нас говорить, Він каже: я і є ваша дорога. Я ваша дорога, істина, і я ваше життя. І наше життя в тому, щоб, що значить нести свого Христа? Це значить бути там, де Христос, займатися тим, чим Христос займається в твоєму житті. Це повне присвячення. В тебе немає життя без Христа. Ти не можеш бути там, де нема Христа для тебе. Ти не можеш займатися чимось, чим не займається Христос у твоєму житті. Це можуть бути різні речі, брати свій хрест, іти за ним. Що це таке? Наприклад, взяти свій хрест – це не розлучитися. Це як приклад. Тому що, знаєте, я багато консультую пар, і нещодавно до мене, це неодноразово, багато людей, вони одне і те саме говорять. Нещодавно я розмовляв з однією парою, вони навернулися до Христа на самому початку війни. Це буквально перші числа березня. І вони були на грані розлучення. Вже все, вони розлучалися, і там така складна ситуація була, і ми почали зустрічатися. Де я час брав ще з ними зустрічатися, не знаю. Ну, ми почали зустрічатися. Я почав їм говорити про Христа, про волю Божу для їхнього життя. І знаєте, Бог
торкнувся їхнього серця. Для них Христос став чимось важливим. Знаєш, люди легко розлучаються, якщо Христос не важливий для них. Я пам'ятаю, скільки таких пар, коли я бачу, вже нічого не працює, ніякі поради. І я тоді кажу, слухай, а заради Христа ти можеш переступити через себе, ти можеш щось зробити більше. Тому що я сам з цим стикнувся, коли ми прийшли до Христа з моєю дружиною, ми розлучалися тоді. І я не хотів щастя для себе вже. Я наївся його отак. Але коли я побачив Христа з його ранами, я зрозумів, заради нього я маю зберегти свій шлюб. І знаєте, вони прийшли до мене, і Бог зробив чудо. Їхній шлюб збережений. Вони сьогодні щасливі. Але вони мені кажуть, пастор, ми ходили до всіх психіатрів, до психологів, до всіх, і до кого б ми не приходили, вони одне й те саме кажуть. Слухайте, не мучайтесь, розлучайтеся, ми вам допоможемо через це пройти. Їй казали, що ти це сам, він аб'юзер, розлучайся. Йому казали, вона істеричка, розлучайся. Знаєш, взяти Христа. Що таке хрест взагалі? Хрест – це місце, де вмирають. Це там, де ми вбиваємо усе те в нашому житті, що йде проти волі Божої. Не тільки гріх. Гріх – це найперше. Але, знаєте, є наші гарні бажання, які взагалі, їх взагалі немає в плані Божому. Є наші мрії, які далекі від дороги Христової для нашого життя. І це теж треба вбити. І інколи це вбити важче, ніж вбити свій гріх. Біблія говорить, що ті, що Христові, вони розіп'яли своє тіло. І з пожадливостями там, і з хіттю своєю. Ті, які отак от любов Христова огортає тих, хто так думає, що якщо один помер за всіх, то й всі померли, щоб жити вже не для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Друзі, оце християнське життя. Неможливо бути християнином якось по-іншому. Ми говоримо про благовістя в часи війни. Неможливо в часи війни благовістити без Христа, без того, щоб нести. Це вхід в благовістя. Ти проходиш через хрест, ти робиш щось те, чого тобі робити не хочеться. Хтось із проповідників тут уже говорив про це, що ти робиш те, чого тобі не хочеться, щоб побачити те, що ти хочеш. Щоб побачити славу Божу. В квітні 22-го року, я пам'ятаю, як... Зараз я можу це вже сказати, що це Бог нам тоді говорив. Я пам'ятаю, як ми стали відчувати, знаєте, що квітень 22-го року, ми стали відчувати такі слова, що я відкриваю для вас двері Херсонщини. Я віддаю вам Херсонщину. Я дивлюся на Херсонщину, а вона, ну, як туди зайти? Якщо Господь віддає, вона вся окупована, одне село не окуповане. Нововоронцівка. Ми почали туди, ну, ми зібралися з пасторами, про це говорили, почали молитися про це. Ми почали туди, наприкінці квітня, почали туди заїжджати, от, і там привозити щось. Ми взагалі не знали спочатку. Перше, що ми туди привезли, знаєте що? Розмальовки, олівці, да, ручки, пластилин для дітей. Тому що наш брат там в ТРО служив, він приїхав, каже, слухайте, там діти в тому селі, от, привезіть їм, щоб хоч трошки вони відволіклися. І от ми купили, закупили для тих дітей і поїхали дітям роздавати це. А потім ми бачимо, що ну, люди потребують, знаєте, найбільше вони потребують надію, коли вони там живуть під постійними обстрілами. От на кордоні села стоять росіяни, і я беру одного нашого пастора, і я кажу йому, слухай, їжджай туди, в Нововоронцівку. Він каже, так там же ж обстріли. Я кажу, ну, що ж зробиш? І знаєте, я згадав оті мої побоювання. Чи зможу я послати людину туди, звідки вона не зможе повернутися? І пастор вже такий, я під 60, ну я не того його ну, послав туди, що він йому вже і так небагато... А він такий місіонерський, знаєте. Він поїхав туди. Я трішечки розповідав. Він жив там з ними 3 місяці.
самі-самі такі запеклі обстріли були, тому що через те, що не взяли росіяни, вони, ну, це село, вони його просто хотіли стерти з лиця землі, такі дуже злі були на це. От, і він там жив з ними, вони там почав біблійні уроки проводити, там навчання і так далі. І люди от приходили до нього, він мені дзвонить з погреба, дзвонить, каже, пастор, от, я навчився рибкою пригати у погріб, коли починається обстріл, і каже, і ще на літу відстрілювати, як от теплоловушки і тапочки, і каже, поки не чути. І от він з ними був там 3 місяці, самі важкі. І за цей час він провів за 3 місяці курс, там, біблійний курс провів. І десь там 40 чи 50 людей пройшло через цей курс. Уявіть собі. Ми їх перші, ми з ними тільки познайомилися там в квітні, в травні. От. І він провів, і наприкінці літа там 20 людей були готові, щоб прийняти хрещення. І ми їх вивезли в інше село, ну, вона, це Новоронцівка, вона на березі Каховки, її вже, ну, Каховське водосховище, його вже немає, да, ви знаєте. От. І інше село теж воно стояло там на березі Каховського водосховища. Ми туди їх повезли, щоб хрестити у Каховці. Ми їх одягли в білий одяг, 20 таких воїнів хрестових. От. І ми їм сказали, ми зараз з пастором заходимо туди зараз у воду, а там так далеченько йти, тому що, ну, мілко. От. Ми заходимо у воду, а ви отак один за одним отак от в рядочок, і ви до нас підходите, і ми будемо вас хрестити. Зрозуміли? Добре. Все, ми зайшли, йдемо, ж не бачимо, що вони там роблять позаду. І ми зайшли так на глибину, де можна вже було хрестити, стали, повертаємося, дивимося, а вони не в рядочок отак вишикались, а в шеренгу. Отак вишикались, і всі йдуть отак от, цеп'ю, як начебто наступають, а на тому ж березі росіяни. Я дивлюся цьому пастору і кажу, слухай, зараз на тому боці подумають, що наші наступають, почнуть пуляти сюди. Давай швиденько їх хрестити. Ми їх швиденько похрестили. От, вони вийшли, передяглися, там посадка така на цьому, ми там сховалися. От, і сіли так. Слухайте, які вони раді були. Це, знаєте, це таке, не можна підробити, непідробна радість. Люди, отакі, в них отакі от посмішки, вони плачуть, вони нас обнімають. Ми такі вам вдячні, ми так вам дякуємо за те, що ви для нас зробили. Один брат такий сидить на стільці, такий поважний, таким так торжественно так каже. В'ячеслав Юрій, це цей пастор, що з ним каже. Поки тебе не було з нами, ми жили в темряві. А коли ти прийшов до нас, то в нас тепер є світло життя. Знаєте, друзі, це неможливо, якби той В'ячеслав Юрійович не взяв би свого хреста, не покинув би свою квартиру безпечно, і не поїхав би туди, і не жив би там з ними. Це просто було б неможливо. Таких історій тут безліч. Знаєте, і ми робили, і потім ми почали такі команди посилати на Херсонщину, і коли відступали росіяни, ми просто йшли по п'ятам в кожне село. І знаєте, що ми там спостерігали? Я колись там «Пробудження в Африці», да, читав, там, що люди під деревами збираються. Оце те на Херсонщині. Під деревами люди збиралися, щоб чути Євангеліє. Да, ми привозили їм спочатку хліб. Знаєте, зараз, ну, ну, їм уже там цей хліб не треба. В них там і свині, і кури, і все. А тоді, я пам'ятаю, як в одне село наші заїхали, а воно в сірій зоні. Воно не там і не там ще. Вони заїхали туди наші. Причому... сестри заїхали, уявіть собі. От, приїхали туди, там хтось знайомий був, каже, в нас хліба немає, півроку вже. І вони поїхали туди, чуть не заблукали, чуть не заїхали на позиції росіян. Ну, в общем, Бог якось. І вони приїхали туди, і каже, ми почали хліб роздавати, а вони плачуть, як бачать хліб, цілують його. А всім не вистачило, вони почали різати його навпіл, роздавати сусідам своїм. І знаєте, що ми потім побачили? Що благовістя може початися із матеріального хліба, із роздачі хліба просто. Воно може початися так.
Але воно має перерости в роздачу хліба життя. Бо без благовістя нічого не має сенсу. Без Євангелії все втрачає сенс. І ми потім приїжджаємо, знаєте, раз заїхали, другий, третій в село. А люди потім під деревом оцим збираються там, от, під якоюсь абрикосиною. І вони потім стоять і кажуть нам: слухайте, можете нам нічого не вести, тільки приїжджайте, тільки не залиште нам, приїжджайте і розповідайте нам про Бога. Це дорогого коштує, друзі. Це дорогого коштує. Євангеліє, благовістя під час війни. Тільки коли ми беремо свій хрест. Благовістя може мати різні форми. Роздача хліба, бесіда, філософська бесіда в університеті. Що завгодно має бути. Але це майже і завжди пов'язано з тим, що ми виходимо із зони комфорту. І ми йдемо туди, куди йти хочеться. Я буду закінчувати, тому що час виходить. Знаєте, як Господь мене, ну не те, що змусив, а попросив взяти хрест, що я й не думав, що він такий буде. Оце б я точно не хотів би, оце б точно не думав би. В 22-му році я взнав, що взяли полонених на Херсонському напрямку і росіян полонених, і вони там у Кривому Розі у нас були. Я відчув, як Господь спонукає мене: іди і говори з ними. І я сказав: Господь, я не піду. Серйозно, я сказав: я не хочу. Розумієте, ми служили оцим біженцям херсонським і потім заїжджали в ті села. Стільки історій про зґвалтованих, вбитих, про грабіж. І оце, це були полонені, це були ті люди, що це коїли, бо це той напрямок був. Коли ти розмовляєш з жіночкою, вже під 60, яку хотіли зґвалтувати, бо вона не знайшла їм дівчину молоду, яка ховала свою доньку на горищі місяць. 18-річна. Коли дівчата 30-річні у нас в церкву, вони лінію фронту пересікли, вони приходили і кажуть: знаєте, що ми зробили, коли зайшли росіяни? Ми пішли в сарай, взяли свій одяг і вимочили його в кізяках. А потім одягнули це на себе і сиділи в хаті. І коли вони зайшли і почули сморід, вони пішли, і вони їх з ними нічого не зробили. І мені Господь каже: а тепер іди отим людям, іди, розкажи їм про мене. Я місяць упирався. Я не хочу цього робити, Господь. Я не можу цього робити. Як я буду це робити? Господь дав мені слово з послання до Римлян. Якщо голодний твій ворог, то піди нагодуй його. Якщо хоче пити, то напої його. І я поїхав, ми домовилися з адміністрацією. Зайшли в те місце, де вони були. Я дивився, вони на мене з-під лоба дивилися. Нас самих залишили, нас двоє служителів, і вони, нікого взагалі нема, не обслуги, нікого. Ми стояли, я дивився на них. І я почав свою проповідь з таких слів. Я їм сказав: ви вбивці. І я проповідував півгодини їм про те, що Бог буде їх судити, про те, що вони вбивці, що в них немає шансу, що їх чекає пекло, щоб вони не думали, що їхні попи їх відмолять, що оберемки свічок не допоможуть. І коли я вже запевнив їх в цьому, я сказав: але наш Небесний Отець послав свого Сина, і Він помер за ваш гріх. І якщо ви щиро навернетесь до Нього, заради імені свого Сина Він пробачить вам. Ми заїжджали до них 3 місяці, кожного тижня я заїжджав до них. Наприкінці цих 3 місяців декілька з них
народилися згори. Я бачив інші очі. Вони, просто в них була жага по Слову Божому. Вони читали Писання, вони задавали питання. Я не знаю, що з ними сталося. Я не знаю, де вони. Їх обміняли потім, яка їх доля. Але Євангеліє дієве. І, друзі, Євангеліє понад усе. Євангеліє понад усе, благовістя понад усе. Але до благовістя шлях через хрест. І інколи він у такій формі, що саме те, чого б ти ніколи б не хотів би. А саме це і є твій хрест. В мене було заплановано, що я закінчу дуже драматично. Словами «Quo vadis, Domine». Але Андрій Оленчик в перший день все поламав мені всі хатки. Оця історія про Петра і Ісуса, коли Петро виходить із Риму, де йдуть гоніння, і він спасає своє життя, Христос навпаки йде туди, щоб знову бути розіп'ятим із своїм народом. Куди прямуєш, Господи? Або камо грядеш, і в мене це так називалося, як Генріх Сінкевич написав свій роман, це його назва. Камо грядеш, Господи? Господи, куди ти йдеш, а не ми? Немає в нас свого життя, немає в нас своєї дороги. Не можемо йти, куди захочемо. Не можемо просто будувати своє життя, нехай він будує наше життя. Наш вектор – це йти за ним. Наш вектор – це йти за ним. І останнє, що хотів би сказати, друзі, взяти свого Христа, іти за ним, інколи це дуже дорого коштує. У нас є брати і сестри, яким це коштувало вже їхнього життя. Але ми знаємо, де вони зараз. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Нести свого Христа – це не подвиг. Я в тому плані, що це не робить нас героями. Нести свого Христа – це не робить нас героями. Нести свого Христа – це єдиний шлях бути з ним. Розумієш? Це єдиний шлях іти за ним. Тому це не героїзм якийсь. Ну так, може з боку хтось про тебе буде. Але ти не маєш це вважати, що я такий герой. Я несу свого Христа. Я не розлучився. Слухай, або я там пішов туди, куди Господь мене позвав. Це не геройство. Коли ти робиш оце рішення, там є благодать. Та й куди ти підеш? Ну от якщо ти не візьмеш свого Христа, куди ти підеш? Як ти будеш жити далі, якщо ти одного разу зустрівся з Господом? І ти полюбив його, то як ти будеш жити десь, де його немає? Як ти будеш жити, роблячи щось, в чому немає його? Це нонсенс. Тому для посвяченого християнина нести свій хрест – це не героїзм. Це можливість бути з нашим Господом. Давайте ми помолимося, друзі. Слава тобі, Господь! Ми вдячні тобі, Боже, що ти не залишаєш свою церкву ходити своїми дорогами. Ми дякуємо, що ти не попускаєш нам ходити нашими шляхами, Боже, а навертаєш нас на твою дорогу. Навіть через такі події, через які ми проходимо зараз, Боже, в цьому є твоя добра рука для нас, яка не дає нам оманутися, обманути самих себе. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти знову запалюєш оці потужні, дорогоцінні істини твого слова, які ти дав нам, щоб вони берегли наші душі, щоб вони зберегли нас на дорозі життя. Ми дякуємо, Господи, і ми просимо тебе за церкву твою і за кожного із нас. Ми просимо, не допусти нам, Боже, обманутися, не допусти нам звернути, не допусти нам ходити своїми шляхами. Даруй нам завжди бути з тобою, навіть якщо це коштує взяти свій хрест, розіп'яти якісь свої бажання, Боже. Але це такий привілей – бути з тобою скрізь і в усьому, де ти і що ти робиш.
в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу.